У шаховому клубі 49 учасників. Серед них – 4 гросмейстера. Цьогорічний розіграш інгульських мостів – 19-й в історії турніру. Ми дуже задоволені тим, що на наші змагання зголосились приїхати представники Херсонщини, міста Києва, з міста Слов'ян з Донецької області, два хлопці молоді приїхали, а також представники Хмельниччини. Учасникам оголошують результати жеребкування та запрошують до ігрових столів. Інгульські мости традиційно розігрують за швейцарською системою. Після першого туру формується турнірна таблиця. На її основі переможці грають між собою. Ті, хто програв, аналогічно. Одним з перших і переможно завершив партію миколаєвець Андрій Кайтанський. Розповідає, упіймав суперника домашньою заготовкою. Була дуже цікава партія. Мій суперник зробив те, що здавалося дуже добрим, але я цю лінію підготував. І там є один хід, який складно побачити, і потім ця позиція виграна для чорних. Миколаївський шахіст бере участь в інгульських мостах вдруге. Каже, рамками щодо підсумкової позиції себе не обмежує. Я підготував багато всього на цей турнір. Я думаю, зіграти добре та намагатися виграти кожну партію. До змагань допускають не всіх охочих. Ті, хто має достатній для участі розряд, за вдалих результатів мають змогу підвищити рейтинг. Це дуже кваліфікований турнір від другого спортивного розряду та вище. Турнір наш відбувається з обрахунком міжнародного рейтингу, тобто Міжнародна шахова федерація ФІДЕ буде обраховувати рейтинг учасників. Крім того, кваліфкомісія Федерації шахів України для тих учасників, які здобудуть певні кількість балів, може присвоїти такі розряди, як кандидат майстри спорту та перший спортивний розряд. Учасники зіграють по 9 партій. Переможе шахіст, що набере найбільше очок. Триватимуть інгульські мости 5 днів. Володимир Степанов, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.